Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. На прикладі українського Криму, який тимчасово окупований, та який вони вважають своєю територією, повертаємося до тієї тези Медведєва та в телеграм-каналі, що буде судний день. Потім він після бавовни швиденько прибрав. Дивіться, одна справа бавовна. Одна справа, коли ми стріляємо. Ми по Білгороду і Курську стріляємо з першого дня війни. Нічого, ніяких судних днів там не відбулося. Але ми ніколи не приходили і не забирали Білгород. Да, от нам навіть важко уявити ту ситуацію, що Збройні Сили вирішили так. Чому ми тут воюємо під Лиманом? Давайте підемо в Білгород, заберемо, його не шкода. Да, давайте там, нехай вони потім нас з Белгорода витискають. А він хоче прирівняти Херсон до умовного Белгороду. І думає, що, ну, знову ж таки, а це вплине на нас. Може, він хоче налякати західний світ, що західний світ впливав на нас, що, типу, ні-ні, давайте зупинятися і так далі. Знову ж таки, світ Путіна, в яких він живе, завжди каже, що Захід має втомитися від України і має злякатися і зупинитися. Ми бачимо, що він постійно помиляється в цьому, що підтримка Західна тільки наростає. Ми побачили зараз реакцію західних лідерів на там ескалацію від Путіна. І вона була, що Путін, ти виглядаєш жалюгідно, да, зі своїми погрозами. Але тим не менш, він завжди очікує, що Європа і Сполучені Штати, цивілізований світ, яким є багато що втрачати, дасть задню. Це улюблений вираз там росіян. Да? Але це поки що не ставалося. І знов ж таки, піднімаючи зараз ставки, виводячи на поверхню цю ядерну війну, він знов сподівається, що це змусить західний світ злякатися, дати там почати тиснути на українську владу і казати, ну, це небезпечно, ми просимо вас, а ми зараз дуже залежимо від західної підтримки, повністю залежимо, да? І повпливати на українську владу, щоб українська армія зупинилася. Це, напевно, ставка Путіна, на яку він зараз сподівається. Тобто він хоче перемовин. Він хоче перемовин. Починаючи з липня, більшість сигналів, які йдуть від Путіна, каже, давайте перемовлятися. Якщо в березні ми хотіли перемовин, а потім ми зрозуміли, що не на часі, да, то з липня Путін хоче перемовин. Тому що з липня вони бачили динаміку в Збройних силах. З липня вони вже побачили динаміку в економіці, коли оці час структурної трансформації настав, і, по-перше, зупинялося виробництво, бо детальки немає, бо деталі з Заходу. А по-друге, з липня бюджет Росії став дефіцитним. Тобто з того часу вони постійно все роблять для того, щоб наблизити перемовини. Це їх позиція. Вони хочуть зафікситися умовно, да, і відповсти. Ізоляція посилюється, тиск посилюється. Плюс він же бачить динаміку на фронті. Той самий харківський контрнаступ, тиск десь в районі Херсону, те, що робить Збройні Сили України. Вони також погіршують позицію Путіна з кожним днем. І він вимушений робити цей крок для того, щоб зупинити це погіршення. Для того, напевно, вони хочуть переломити цю ситуацію, знов ж таки. І погрози. Погрози, головне, що це ж насправді історія про ва-банк. Да? Це all-in покерський такий. От я 30-го числа накреслю цю червону лінію кордону Росії, а далі ядерна бомба. Просто що буде 31-го, там, 1-го, скільки там днів вересня, я не пам'ятаю, да? Там 5-го, умовно, коли Україна просунеться. Да, а що буде, що, до речі, Путін буде робити? Як він буде пояснювати, не знаю, своєму населенню, як це буде продавати? А ніхто ж не знає. Насправді, в тому-то фішка будь-яких підняття ставок, що це завжди ризик. Ти піднімаєш ставку в надії, що це спрацює, а от якщо це не спрацьовує, то для тебе ризики вдвічі більшими стають. Ну, перше, це цілий пакет змін до кримінального і кримінально-процесуального кодексу, і включаючи і дезертирство, і залишення поля бою, і відхилення від мобілізації. Це там 12 статей всіх різних планових, і санкції від 8 до 15 років. В даний момент репресивний формат нікого не дозволяв щось активно мобілізувати. Це ще більше сьогодні прискорює виїзд росіян за кордон. Розуміло, що вони зараз тепер вже будуть перекривати кордони, але це буде спонукати протест. В першу чергу, зрозуміло, центр. Де генеруються основні події? В Москві, Санкт-Петербурзі і великих містах. Отут якраз оці прийняття закону, вони спонукають людей до протестів масових. Тому що локальні протести, вони не мають успіху. Чому? Тому що російські спецслужби і правоохоронні органи можуть їх локалізувати і приймати репресії. Як вони буквально 4-5 днів вже репресії проводять. Але в перспективі, якщо дійсно це буде насильно, а вже в багатьох ситуаціях просто насильно захоплюють мобілізованих, і ще мало того, направлять частину вже на війну, і тут будуть знищуватися, наприклад, тисячами. Тому в даний момент
це викличе вже більш потужну хвилю. Але я думаю, вона буде йти поетапно. І вже навіть репресивна машина, яка складає в Росії десь 1,5 мільйона людей, це ФСБ, МВС, різні розвідки, спецслужби внутрішні, Росгвардія, вони не зможуть керувати процесом. Але це процес довгий. Нам не треба розслаблятися, готуватися до серйозних випробувань на фронті. Навіть це гарматне м'ясо, яке буде сюди поставлятися, це маса людей. З якоюсь старою зброєю, але нам треба протистояти. Тому готуємося до системних бойових дій, ось за цими вже мобілізованими, але з іншого боку проводимо активну роботу по розложенню цих якраз мобілізованих, щоб вони бачили перспективу або вмерти, або здатися в полон, або масово виступати з протестами. Тоді є перспектива вижити їм. Це перше в інтересах тим же мобілізованим. Зрозуміло, це в інтересах України, щоб ще додаткові контингенти сюди не сунулися, навіть старою зброєю. Я не люблю никогда комментировать какие-то сбросы информационные в газетах, будь то в России, будь то на Западе, будь то даже уважаемые, как CNN, Washington Post, New York Times. Вот. Лучше анализировать на фактах. Но то, что происходит сегодня на фронтах, мы понимаем четко, что у них, конечно, в управлении войсками, в управлении вот этой войной, этой агрессией, у них там происходит определенный бардак, разлад. И далеко не случайно он тасует карты, тасует колоды, меняет руководителей, меняет цели и задачи, потому что из самого начала неправильная стратегия, как говорят специалисты, она не может решена быть тактическими задачами. То есть сначала захватить блицкриг за 3 дня всю Украину, потом отказываются от Киева, Сумской, Черниговской области, занимаются Донбассом, Луганском, вот этой частью. Сейчас здесь у них получается пробуксовка, вот мы это увидели на Харьковском направлении, и так далее. Поэтому, естественно, когда политики начинают вмешиваться в дела военных, и результат не оставляет себя ждать. Поэтому, вот, например, сравнивая, как у вас это происходит слаженно, да, все понимают, что сегодня военными всеми операциями у вас руководит как раз-таки генерал Залужин, которого, кстати, сами же россияне, это, вот я вспоминаю недавнюю передачу на российских каналах, как директор Мосфильма Карен Шахназаров, один из самых пропагандистов этого режима, сказал, давайте признаем откровенно, что Залужный очень талантливый военачальник. То есть это когда говорят о ваши оппоненты, это дорогого стоит. Поэтому ваши политики возглавляются верховным главнокомандующим Зеленским. И тандем вот, политиков и военных вот, у вас очень хорошо работает, поэтому вы получаете такой хороший результат как в дипломатии, как в информационном поле, так и на поле боя. У России, конечно, это мы сегодня видим, это разброд и шатание. И это все от того, что неправильная стратегия, она не может заменяться тактическими какими-то сиюминутными изменениями. Изменениями на поле боя. Взаимоотношения Соединенных Штатов и России все эти годы мне далеко известны, и влияние России на ту же Америку очень малозначительно, а как Америка влияет на ту же Европу, мы это воочию увидели за последние 7 месяцев, особенно с начала войны. Вот. И исходя из этого, мы понимаем, что в Европе по-прежнему еще действует вот этот страх того, чтобы сохранить лицо Путину, и, то есть не раздражать его и так далее и тому подобное. Поэтому это, опять же, очередной российский нарратив, который вбрасывается. Вспомните, какая реакция была целого коллективного Запада здесь в США в самом начале войны, и какая реакция сегодня. Здесь в Америке, во всяком случае, довольно спокойно к этому уже относятся, понимая о том, что самое главное, вы им даете эту уверенность. Вот чем больше вы лучше стоите на земле, вот, я вижу, как эта уверенность приходит ко всем политикам, не только к президенту США, но ко всем тем, кто сегодня говорит на эту тему. И последнее выступление президента США, например, с трибуны ООН, лишний раз подтверждает о том, что Америка готова к любому варианту. И я так думаю, далеко не случайно была дана виза Сергею Лаврову сюда. Ему дали не для того эту визу, чтобы он пришел, там, выступил со своей речью, встал и ушел. Все прекрасно понимают, что его пригласили сюда не для того, а для того, чтобы в конфиденциальной какой-то беседе спецслужбы или представители военных наверняка довели до его сведений наглядно все то, что он должен довести до сведений своего хозяина в случае того или иного развития ситуации, что ожидает лично самого Лаврова, Путина, их ближайшее окружение и в целом какие перспективы у того или иного хода со стороны того же Путина. Я думаю, популярно американцы это уже объяснили, и американцы готовы, я думаю, ко всем вариантам развития ситуации. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.